Ну і вже 67 загиблих станом на цю хвилину, це підтвердили у Київській держадміністрації. Офіційна інформація, лікарі кажуть, в усіх вбитих вогнепальні поранення. Обидві сторони говорять про снайперів. З лікарень та моргів репортаж Антоніни Мароблі. Серед загиблих під час сутичок в центрі Києва вдалося упізнати вже 58 осіб. Про це повідомляють активісти у соціальних мережах. Серед упізнаних 10 співробітники МВС, решта – повстанці. Більша частина з них – це чоловіки віком від 20 до 40 років. Та серед них є і пенсіонери, а також одна жінка. Загинули українці з різних міст України – від Львова до Запоріжжя, від Києва до Криму.